Ой, ну, в народі ми кличемо кровосіс. Вугледар. Вугледар ми їздили якось, це було мирне місто. Ну, за покупками, відпочивати там вихідні. А потім, зараз дивися, зруйноване. Тобто, руський мир, так кажуть. Поправився. Вугледар. Бої. Починали з Волновахи, потім Вугледар, і зараз хлопці тримають, ви велика вдячність піхоті, ну а ми як можемо підтримуємо. Січень-лютий, так, була робота, ну, хлопці кажуть, що ми влучно цілили. Установка, так, БМ-21 градівська, але взагалі це зовсім інша, інший вид озброєння. Чому? Тому що дуже гарне шасі. Татра, чеська, взагалі, як це сказати, град – це більш радянське таке, як порівняти «Жигулі», а це вже більш новітня, сучасна, імпортна машина. Чому машина краща? Тут і підвіска пневмо стоїть вже, і, як сказати, проходимість дуже гарна, плюс комфорт. Броньована кабіна. Броньована настільки, що двері дуже важкі, і тут встановили гідравліку. Допомагає відчиняти двері. Ну, плюс комфорт. Тобто кондиціонери, клімат-контролі, обігрів, коробка-автомат. Як кажуть, трекова машина. Ну, це місце водія. Я командир. Місце тут поруч. Камери навіть стоять, можна дивитися, куди їдеш, якщо зазраться. Дуже цікава штука. Надлишковий тиск создає у кабіні. Тобто те, що снаружи, якщо навіть там буде якийсь газ, там, чи ще, воно ніяк не потрапить в машину. І пилюка, ну, нічого не потрапляє, також тут більш-менш чисто. Ну, попрацюємо.